глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Поліція заарештувала майно підприємства, кінцевим бенефіціаром якого є Оксана Марченко, дружина народного депутата Віктора Медведчука, що переховується від правоохоронців. Серед заарештованого три квартири, цінні витвори мистецтва та інші предмети розкоші. Про це повідомила прес-служба Національної поліції України. 6 квітня слідчі, оперативники департаменту стратегічних розслідувань та кіберполіції провели санкціоновані судом обшуки за місцями знаходження нерухомості, зареєстрованої на вище згадане товариство, у тому числі й на дачі Медведчука «Ведмежа Дубрава». Йдеться в повідомленні. У Нацполіції додали, що заарештовані речі буде передано управлінню агентства з розшуку та менеджменту активів «Арма». Серед заарештованих активів Оксани Марченко виявилися 3 квартири, 2 майнові комплекси, 300 картин знаменитих художників. Бокшай, Ерделі, Манайло, Шолтес, Глюк. Транспорт, снігоходи, квадроцикли і автомобілі. Кошти, одержані від продажу активів, можуть бути використані для потреб Збройних сил України та відновлення зруйнованої ворогом інфраструктури країни. Зазначимо, з початком війни дружина підозрюваного у державній зраді та сприянні діяльності терористичної організації, нардепа від ОПЗЖ Віктора Медведчука Оксана Марченко, втекла до столиці країни-агресора – Москви. На кадрах показала себе із російським артистом Миколою Басковим, який підтримав окупацію РФ українського півострова Крим. Басков досі має звання народного артиста України. «Коль, я проїхала несколько тисяч кілометрів», сказала дружина кума Путіна, обіймалися і цілувалися. Басков поскаржився, що він заборонений в Україні і перебуває у списку осіб, які загрожують національній безпеці. «Я столкнулась з ужасним хейтом сейчас, когда ехала к тебе. Волны ненависти у нас сейчас вообще». Бідкалася Марченко, заявила, що знімає проєкт «Паломниця». В свою чергу Медведчук, якого СБУ розшукує у всіх областях України, може ховатися в Угорщині, повідомляє політичний телеграм-канал «Інсайдер Україна». Про це повідомляють наші джерела у контррозвідці. Інформацію підтверджують закарпатські контрабандисти. Його вивезли з країни люди Авакова, нардепи Лунченка, Петівка та Поляк, які контролюють усі нелегальні виїзди за кордон на Закарпаття, бо вже давно займаються контрабандою цигарок у ЄС. Під час війни вони допомагають українським політикам вивозити величезні суми готівкової валюти за кордон. Як це було з гаманцем Авакова Котвицьким та братами Суркісами, зазначається у повідомленні. Чому Медведчук втік до Угорщини, а не до Росії чи Білорусі? За повідомленнями української розвідки, там до нього назбиралося чимало запитань. Зокрема, куди поділися мільярди доларів, які з 2014 року Путін виділяв Медведчуку на проросійську пропаганду? І чому, незважаючи на це, російських окупантів українці зустрічають не з квітами? Тому Угорщина для Медведчука на сьогодні є єдиним варіантом, де можна сховатися як від Путіна, так і від української розвідки, повідомляє телеграм-канал «Інсайдер Україна». Тільки от у Медведчука є одна велика проблема – Марченко в заручниках у ФСБ. І Медведчуку потрібно обирати, що йому робити далі – кочувати далі чи кинути дружиноньку на призволяще. В Росію йому дорога закрита, цивілізований світ видасть його Україні, ситуація патова. Зазначимо, Путін щиро вірив Медведчуку і ФСБ, що для нього підготували першокласну мережу агентів в нашій країні. Путін віддав цікавий наказ начальнику контрольно-ревізійного управління адміністрації президента Дмитру Шалькову, начальнику слідчого комітету РФ Олександру Бастрикіну, генеральному прокурору Ігорю Краснову і першому заступнику директора ФСБ Сергію Корольову. Президент РФ доручив розібратися, куди були спрямовані кошти, які виділялися на підривну діяльність в Україні з 2014 по 2022 роки. За даними української розвідки, згадані особи вкрали близько 5 мільярдів доларів. Путін вважав, що ці гроші направили на пропаганду, агітаційну діяльність, агентів серед націоналістичних організацій, мережу активістів і так далі. Однак президента РФ всі 8 років кормили відвертою дезінформацією. А кошти просто освоювали. Він розраховував, що в Україні армію РФ чекає потужна підтримка. А на практиці ситуація вийшла зворотною. Розслідування, яке ініціював російський президент, має стати тривожним дзвінком для Віктора Медведчука. Олігарх витратив на ті ж цілі близько мільярда доларів. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила!